Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Молдова потребує модернізованої системи протиповітряної оборони для протидії загрозам з боку Росії. Про це заявив прем'єр-міністр Молдови Дорін Речен. Речен заявив про це за 3 дні після того, як парламент Молдови затвердив нову стратегію безпеки, що визнає РФ як найбільшу загрозу безпеці країни та її проєвропейського уряду. Також прем'єр повідомив, що Молдова має намір за допомогою своїх союзників по ЄС і НАТО придбати сучасну систему протиповітряної оборони для захисту своїх аеропортів і основних об'єктів інфраструктури. Якщо Кремль вирішить напасти на нас, що ми будемо робити? Запитав Речен. За його словами, нейтралітет не захистить Молдову. Речен сказав, що розвинені країни інвестують у свою безпеку, щоб їхні громадяни і бізнес почувалися під захистом. Він уточнив, що якщо у них цього немає, люди їдуть і забирають із собою свій капітал. І це те, що за його словами зараз відбувається в Молдові. В той же час понад 1000 сепаратистів із так званої Придністровської армії перейшли на сторону Молдови та перевіряються відповідними службами. Також декілька годин тому єдині 2 військові гелікоптери Мі-28 так званих російських миротворців сепаратисти переправили до Кишиньова. Російські бойовики залишаться без підтримки з неба в разі необхідності. Схоже, що на тлі важкої ситуації на фронті в Україні Росія планує вплутатися в ще одну збройну авантюру, який на цей раз точно впевнена в перемозі. Йдеться про можливе російське вторгнення в Молдову з метою змінити в країні владу, відірвати її від європейської орбіти та перетворити на потужний антиукраїнський і антизахідний плацдарм, ну або хоча б про спробу змінити молдовський уряд на прокремлівський, який буде йти в руслі потрібному зараз Москві. Слово і діло зібрало все, що відомо про ситуацію навколо Молдови, а також проаналізувало, чи дійсно існує загроза від РФ для цієї країни. Молдова, як і Україна і Грузія, є однією з пострадянських країн, які постраждали від російської збройної агресії. При цьому Молдова позбулася частини своєї території ще на початку 90-х років 20-го століття. Так, мова зараз йде про Придністров'я. Потворний огризок радянської епохи зі столицею в тимчасово окупованому Тирасполі, власними армією та спецслужбами. Фактично існуючи тільки за рахунок російських багнетів. На території Придністров'я дислоковані так звані російські миротворці. Самопроголошена в лапках Придністровська Молдавська Республіка з початком вторгнення РФ в Україну набула нового значення. Так, на її території знаходяться великі збройні склади, в тому числі найбільший артилерійський склад у Європі поблизу Колбасної. Нехай вважається, що переважна більшість боєприпасів на цих складах 1950-1980 років випуску вже непридатна для застосування. Крім того, Придністров'я є потенційним ударним плацдармом російських терористів, ножем, який може встромитися в спину України та який Генеральному штабу ЗСУ постійно доводиться враховувати, залишаючи частину підрозділів ЗСУ на потенційно загрозливому напрямку. У Європі Придністров'я з березня 2022 року визнають територією, яка окупована Росією. А Кишинів ще в травні 2022 року зажадав від Росії повністю вивести війська з території Придністров'я, оскільки їхнє перебування там порушує суверенітет Молдови. Природно, що вимога Молдови була просто проігнорована Москвою. Відтоді ситуація навколо Придністров'я деяким чином вщухла, але в лютому 2023 року знову почала загострюватися. 10 лютого прем'єр-міністр Молдови Наталія Гаврилиця, прихильниця більшого нейтралітету Молдови, покинула свою посаду, а вже в той же день президент Молдови Майя Санду обрала кандидата на пост глави уряду, радника президента з питань національної оборони та безпеки, секретаря Вищої ради безпеки ВРБ Молдови Доріна Речена, людини відомої як залізна рука і прихильника жорсткого вирішення проблеми Придністров'я. 20 лютого Речен, обраний прем'єр-міністром, підтвердив, що Придністров'я має бути демілітаризовано. Російські війська повинні покинути регіон. Після цього потрібно буде інтегрувати його жителів економічно і соціально. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.